Пам'ятайте одне, ви їдете не боротися проти і не воювати проти. Ви їдете воювати за свою незалежність. Ще одна група учасників всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери відправилася захищати Україну від ворога. На службу відбули зі збірного пункту організації у Коломиї. Благословили воїнів у храмі, який ще донедавна був Московського патріархату. А зараз це церква Благовіщення Пречистої Діви Марії Коломийсько-Чернівецької єпархії ОГКЦ. Ми сьогодні, благословляючи вас, і надалі будемо просити у Бога тої ласки, будемо молитися за вас кожного дня в святій літургії, в приватних молитвах, щоб Господь хоронив вас від ворожої кулі, від будь-якої небезпеки, хоронив вас, дбав про вас. І пам'ятайте, що ви не самі. Захисники Тризубу приєдналися до своїх побратимів на передових позиціях для захисту нашого права жити вільним життям на своїх землях, наголошують в об'єднанні. Пам'ятайте, що зброя, яку ви візьмете в руки, освячена Богом і нашими священниками для того, щоб боротися за здобуття української соборної самостійної держави. Усім тим, хто поклав своє життя за волю і незалежність України, тричі! Слава! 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 На війну хлопці відправились повністю укомплектовані. За кошти небайдужих за кордоном закупили і позашляховики, які служитимуть нашим бійцям на передовій. Інформацію, як підтримати воїнів, можна отримати за номером телефону 099 159 61 36. Олег.